Насамкінець історія про те, як життя знаходить поклик душі. Про працювати майже все життя залізничником, а мріяти про лялькарство. Але Сергій Соловйов скористався надісланим шансом. І тепер у Житомирському театрі працює лялькар-чарівник, який і ляльок створює, і допомагає їм оживати перед виставами. З ним познайомилася Ганна Чалова. Чи не щовечора на одній з житомирських вулиць збираються дітлахи та дорослі. Сюди, з театру, аби дати маленького концерта, виходять ляльки. Мені подобається її шарф. Хочеш собі такий? Да. У темному одязі лишається непоміченим той, хто керує виставою. Кукловод ми його називаємо, звати його Сережа. І от кожного вечора він так розлякає діток. Ось тут, у крихітній майстерні під дахом Житомирського театру «Ляльок», український тато Карло створює своїх персонажів. Ізабелла у нас пає старі такі пісні, кабарешні. Сергієва дружина не скаржиться, що чоловік більшість свого часу проводить із ляльками. Навіть сама вигадує для них сукні. Куклы беру с собой домой, например, а жена там где-то в магазин пошла. Вот, я говорю, я тут с двумя девушками. Говорит, я знаю твоих девушек. Із дерева, тканини та пап'є-маше власноруч Сергій може створити навіть принця. Скромно зізнається, робити ляльок усе життя вчився самостійно. Мама жалувалась все время, що всі стіни, коври, це все було в пластиліні. От, ну, вона, правда, завжди поощряла. Одразу після школи Сергій мріяв вступити на лялькового майстра. Проте став залізничником, але улюбленої справи не покинув. Работав помощником машиниста, машинистом тепловоза. Ну, я все время лепил сначала лица, а потом начал лепить уже к этим лицам тела. Коли Сергій лишився без роботи, твердо вирішив – зароблятиме тим, до чого лежить душа. Майстер почав виготовляти на продаж іграшкових відьмочок, лідерів епохи, ляльок на замовлення. Алло, алло, добрий день, добрий день. Ви заказували свого мужа, я його зробив. Пауза. Що ви маєте в виду? Говорю, я маю в виду, що він вже готов. Вона така, боже, що ви говорите? Що таке? Хто ви такий? Говорю, извините, я не кілер, я художник, роблю портрети. Ой, слава Богу, слава Богу. Кілька років тому Сергія помітив режисер Житомирського театру «Ляльок» і запропонував роботу лялькарем. Про неї чоловік мріяв цілих 25 років. Нині всі свої старання віддає високому мистецтву. От ці кукли, не знаю, мені дуже подобаються, і з ними дійсно легко працювати. Ну, навіть так, подивіться, ось ці от мордахи, да? Тут особо даже можна сказати і делать нічого не треба. А у вільний час він виходить на вулиці міста і дарує гарний настрій звичайним перехожим. Мені все подобалося, людина дуже старається, це талант, мені подобалось. Ганна Чалова, Андрій Шурин, програма «Вікна», СТБ.